але тільки з одною умовою. Якщо ми не будемо байдужими, якщо не будемо чекати, якщо будемо виходити і висловити наші думки, наші бажання. І тому всі разом зможемо перемогти і зможемо зробити те, щоб цей уряд пішов від соку. І Янукович підписав угоду. Євросоюз не зачинив нам двері. Ми повинні змусити цю владу зробити кроки, які вони...